Газ по річній ціні. Уже наступного тижня Газзбут опублікують ціни на річні контракти постачання газу. Нагадаю, річні договори, вимога НКРЄКП. Усе заради стабільної ціни на паливо протягом року. Тож, яких цифр у платіжках варто чекати? І чи можуть споживачі перейти на інші тарифи? Подробиці в матеріалі. Захмарні платіжки за газ. У минулому абоненти будуть застраховані від таких стрімких коливань ціни на ринку. Бо вже з травня всіх споживачів автоматично переведуть на річні газові контракти. Що це таке і яких цін чекати? Це обов'язкова процедура для всіх. Як для поставщиків, так і для потребителів. Соответственно, в рамках цього годового контракту буде встановлена фіксована ціна. В уряді ціни ще не склали, а за прогнозами експертів вона буде на рівні 8 гривень за куб. Незмінно весь рік, без піків. Кожне домогосподарство споживає на протязі року певний обсяг газу. В зимовий період, в опалювальний період це йде пікове навантаження, в літній період йде споживання маленьке. Відповідно, на сімейний бюджет взимку перепадає дуже великий розмір оплати. Скоротити їх може тариф «Рівномірний платіж». Це альтернатива річному контракту, коли річний обсяг спожитого газу множиться на зафіксовану річну ціну. І щомісяця споживач сплачує 1/12 суми. Наприкінці періоду скористування природним газом звірка проводиться разом з клієнтом. Визначається, в разі якщо клієнт сплатив більше, ніж спожив, ці кошти повертаються клієнту. Ще одна альтернатива річних контрактів – класична помісячна оплата. Щоправда, тут ціна буде колебатися від місяця до місяця в залежності від, опять же таки, європейської кон'юнктури і в залежності від тих пропозицій, які буде робити на внутрішньому ринку НАК «Нафтогаз України». Він безпосередньо буде прив'язаний до ринку газу. Ми будемо його публікувати кожного місяця за 5 днів до початку нового місяця. І тут головне питання, чи буде влітку ціна знижуватися. Експерти кажуть, що ні, бо в Європі зараз газовий дефіцит. Тому говорити про те, що ціна опуститься там серйозно ніже літом, і тому стоїть поігратися, там, перейти на місяць, а потім знову повернутися на рік, ні. Тож, якщо бажаєте зекономити, можна закупити газ на опалювальний період влітку. Подібна пропозиція діяла і минулого року у деяких постачальників. Абонент зможе проаналізувати своє споживання в зимовий період і за нижчою ціною закупити собі газ на весь опалювальний період. Скористувалися даною послугою 2,5 тисячі абонентів, вони реально зекономили 6,3 мільйона гривень. Але як перейти на нові пропозиції від річних контрактів? Потрібно просто звернутися до постачальника з проханням змінити тариф. Як буде зручно нашому клієнту? Її можливо подати онлайн в особистому кабінеті або до пункту прийому наших споживачів. Головне – обрати найбільш вигідний для себе тариф. А який більше підходить, залежить від того, як ви споживаєте газ. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер».